І про позачергу. Відбулося засідання 5-ї позачергової сесії Запорізької обласної ради. Головні питання порядку денного – бюджетні. На засіданні 5-ї позачергової сесії Запорізької обласної ради депутати розподілили близько 224,5 мільйонів гривень, що їх бюджет отримав через перевиконання прогнозних показників. Зміни до обласного кошторису на поточний рік вносять вже вдруге. Цей перерозподіл, на думку депутатів, дозволить спрямувати додаткові кошти на вирішення соціальних питань і розвиток громад і територій. Цього року, як ніколи за останню історію нашої області, дуже гарно спрацювали всі люди в області і наповнили податками бюджет. Тому дійсно цього разу дійсно було з цим працювати. Завдяки перевиконанню бюджету додатково буде спрямовано понад 40 мільйонів гривень на охорону здоров'я, близько 19 на культуру і туризм. З них левова частка на розбудову національного заповідника Хортиця, понад 6 мільйонів на освіту, ще 5,5 на молодіжні програми та розвиток спорту. Не оминули увагою і депутатські фонди. Туди спрямували близько 14,5 мільйонів гривень. Кожен з депутатів, майже кожен, там один-два залишилося, вже подали свої проекти, опрацювали їх з територіями. Це різні проекти, це проекти і з поточних ремонтів, із закупівлі якогось необхідного обладнання в дитячі садки, школи, це спортивні майданчики, це благоустрій, багато важливих справ. І рік із року ця програма показує, що депутати спроможні ці кошти направляти на користь громадам і використовувати так, як потрібно саме громадам. До Дня захисників і захисниць України буде виділено кошти на адресну матеріальну допомогу тим, хто постраждав, захищаючи незалежність України, а також родинам загиблих. Учасники Революції Гідності, бойових дій та особи з інвалідністю отримують 500 гривень. Члени сімей загиблих учасників АТО ООС одержать по 5 тисяч.